Не працює. Доброго ранку. I do not know Я не знаю, if this is going to be a sermon чи це буде проповідь, or a confession або визнання, or just me telling stories. або я просто буду розповідати історії. So what I want to do first is just pray that whatever I say will go through the Spirit into your heart and mind. Але я хочу спочатку помолитися, що неважливо, що я скажу, щоб воно попало в твоє серце і в твій розум. And make sense. І воно принесло якийсь результат, щоб для вас було зрозумілим. Давайте помолимося. Father God, thank you for today. Батько Небесний, дякую тобі за сьогоднішній день. When we think about what's happening in our world, коли ми думаємо про те, що відбувається в світі, what has been happening in Ukraine, що вже сталося в Україні, what happened yesterday, the day before in Israel, що сталося вчора, перед тим день в Ізраїлі, we ought to thank you for every day. Але ми дякуємо тобі за кожен день. Father, I pray that your Spirit would speak to hearts and minds today. І сьогодні я молюся, щоб твій дух, він досліджував наші серця і наш розум. Because I admit that my thoughts are scattered and not clear to me. Тому що я хочу визнати, що мої думки дуже часто вони розпорошені і не завжди я бачу якусь чіткість. Father, I pray that you would take your words and speak to hearts and minds. І я молюся про те, щоб ти взяв своє слово і говорив до нашого розуму і до нашого серця. Help us to hear your voice. Допоможи нам чути твій голос. Father, I pray that we would understand application, how we can live because of your word. І я молюся про те, щоб у нас було примінення, щоб ми розуміли, як жити відповідно Слову Твого. I pray these things in Jesus' name. В ім'я Ісуса я молився. Амінь. There are and have been a lot of times over the last 2 years that I have felt helpless. А за останні 2 роки дуже часто я себе відчував безпомічним, безпорадним. When I heard about thousands of rockets in Israel, I felt helpless. What can I do? Коли я чув по 1000 ракет, які були в Ізраїлі запущені, я себе відчуваю безпомічним. Що я можу зробити? I spent the last few days hearing some stories from pastors and others that are in the East, like some of you are, and I felt helpless. What can I do? Коли останні пару днів я провів з пасторами, які зі Сходу, я чув неймовірні історії, і ви, деякі з вас, так само переїхали, і я думаю, що я можу зробити? So I want to talk a little bit about that helplessness and maybe what we can do with that. І хочу трошечки говорити про цю безпорадність і що ми можемо з цим робити. One of the things that I understand, especially I understand it in my head, I'm still learning it in my heart, is that we all feel that at times, that helplessness. Все, що я розумію, це те, що ми всі час від часу відчуваємо цю безпорадність. I'm glad that God is not helpless. Я дуже щасливий, що Бог, він не I'm безпорадний. glad he fights our battles for us. Я дуже вдячний за те, що він бореться, за те, що він воює за нас. I have at different times in my life, a lot of times in my life, played the victim. Знаєте, в мене було пару разів в моєму житті, коли я грав роль жертви. I didn't get good grades in school. Я не дуже добре вчився в школі. It's teacher's fault. Це вчителі винні. A teacher's not a good teacher. Вони були нехороші вчителі для мене. The truth is, I just didn't like math. А насправді була правда в тому, що я просто це не любив, і я це нічого не робив. I didn't study. Я просто не вивчав нічого. I didn't even take books home. Я навіть не брав додому книжки зі школи. I would play that other victim. My oldest sister graduated top of the class when she. Я ще грав одну таку жертву. Моя старша сестра, вона закінчила, вона була найкраща в класі. My other sister graduated second, number 2 in her class. Моя друга сестра, вона закінчила, вона була друга по рейтингу в My класі. brother graduated number 2 in his class. Мій брат, він був другий так само в класі. I graduated. А я просто закінчив.
just barely. Так ледь-ледь дійшов до того, щоб закінчити. And so part of there were times when I was like, it's not fair. I have to live up to that. I can't do that. Каже, я думаю інколи, це несправедливо. У мене такий високий стандарт вони задали мені. Я повинен жити згідно з цього стандарту. Not only do Jonathan and I wear the same clothes on Sunday mornings, but I act like him sometimes. Знаєте, не тільки ми з Джонатаном дуже часто в неділю виглядаємо однаково, але я інколи дію, поводжу себе так само, як і він. A lot of times Jonathan is, no, I can do it. Він дуже часто каже, ні, я можу це зробити. I can do everything. Get away from me. I can Каже, do it. я можу все зробити, іди звідси, я сам. I'm like that sometimes. Інколи я себе так поводжу. No, God, I can do this. I got this. І я інколи Богу говорю, Бог, я все зрозумів, я можу це зробити. And then there's other times Jonathan like, I can't. А інколи Джонатан каже, я не можу. And a lot of times I get mad. I get frustrated as a father. You know, that gets so old. Yes, you can do it. І знаєте, інколи так само я розчарований, можу себе відчувати себе вже таким безпомічним. І Бог каже, звісно ж ти можеш. But when I think about it, probably I should be more like him more often. I should be more like Jonathan. Я думаю, що я повинен бути більше як Джонатан, частіше бути таким, як він. I would be better off if I were more like him and I would look to God and I would say, I can't, help me. І якщо би я був подібний до нього в тому, коли він каже, я не можу, допоможи мені, щоб я дивився так само до Бога і казав йому те Maybe if саме. I'll remember that more often, that'll help me to be a better daddy. Якщо б я пам'ятав це частіше, я був би кращим татом. In Exodus chapter 23. В Виході в розділі 23 розділі. And we'll just touch there. We're going to end up in Joshua. Ми тільки поглянемо трошечки, але ми будемо говорити з книги Ісуса Навина. In Exodus chapter 23, several times God tells the Israelites that he's going to give them this land that has been promised to them, right? В цьому розділі декілька разів Бог говорить ізраїльтянам, що він дасть їм обіцяний край. It was promised to them all the way back in Genesis, in Genesis chapter 12 to Abraham. I'm going to give you a land. І він обіцяв це ще в Бутті, коли він говорив до Авраама, що він дасть їм новий край, і це будуть для твоїх нащадків. And here in Exodus, they're still in this wandering through the desert place. І у Виході 23 розділі вони все ще перебувають у пустелі. And God is telling Moses to Joshua, they're saying, I'm going to give you this land. I'm going to drive out the enemies that are already there. I'm going to drive them out before you, and you're going to take the land. І Бог обіцяє, що я дам тобі обіцяний край, і я вижену всіх жителів або ворогів з цієї землі. Well, most of the time in that chapter, that's what he says. I'm going to drive them out. I'm going to drive them out. І те, що там сказано, я їх вижену, But then in verse 31, але в 31-му вірші, about halfway through the verse, I will give the inhabitants of the land into your hand, and you shall drive them out before you. А потім він говорить, і віддам у ваші руки тих, хто заселяє цю землю, я прижену їх сперед тебе. And God's saying, I'm going to give you the land is yours, I'm going to drive out the enemies, I'm going to put the enemies in front of you, and you're going to drive them out. А потім він каже, у них звучить так, що я тобі дам цю землю, і дам в твої руки, і ти виженеш їх. Спочатку він казав, я вижену, а потім він каже, я тобі дам твої руки, і ти виженеш. I'm sure God could have just kind of miraculously ran everybody out, and it would have been an empty land just with fruit trees and vegetables, and the Israelites could have walked right in and took possession. But the Israelites had to have a part. They had to have a role in that. Я вірю, що Бог міг би таким чином поступити, щоб вигнати всіх звідти людей чудовим чином. Земля була би пуста, вони зайшли, і всі фрукти, все би вони насолоджувалися тим. Але у ізраїльтян повинна була бути своя роль, яку вони грають в цьому. They had to fight for it. Вони повинні були боротися за це. And probably all of us would remember and we would recognize that the things that we fight for, we appreciate the most. І, напевно, ви всі маєте в своєму житті речі, за які ви боролися, тому ви краще цінуєте ті речі за те, що ви боролися. There have been some things that I feel like I have fought for and I have
won the victory. І інколи в моєму житті було таке за те, що я відчував за те, що я за щось боровся, і я повинен боротися, і я отримав цю перемогу. And I know that's true of you as well. І я думаю, що і для вас це правда. As I was thinking over the last day or two about some of my fights, the truth is I haven't had to fight for much in my life. Але коли я в останні дні думаю про те, що мою боротьбу, за що я боровся, насправді це не так багато. I remember when I was a kid, a high school kid. Пам'ятаю, коли був у старшій школі, My family, by then my brothers and sisters were grown and they were gone, and so it was just me. і мої брати і сестри, вони виросли, вони покинули дім, і був тільки я в родині. We lived in a mobile home, І a ми trailer. жили в такому трейлері, в мобільному будинку. Back then, where I lived, it was considered that if you lived in a mobile home, that you were poor, you were nothing, you were В тому місці, nobody. де я жив, якщо ти жив в такому мобільному будинку, це визначало тебе як бідну людину. Ти був бідний. I lived in a place where there were a lot of big farms. Я жив у місцевості, де було навколо багато великих ферм. And so the people that owned the big farms, they had lots of money. They had lots of land, they had lots of money. І люди, які володіли фермою, вони мали багато грошей, тому що вони багато землі мали. And so that was kind of the caste system that existed where I lived and when I grew up. І це оця система кастова, які різні касти. Це було в той час, коли я жив, де я These зростав. rich families that owned the farms. Багаті родини, вони володіли фермами. Maybe there were some families that owned some businesses. The guy selling the tractors, he was making a lot of money too. Потім ті люди, які, можливо, маленький бізнес мали, ті, там, хто продавали трактора, вони так само мали гроші. My dad worked for a gas company, so he would deliver propane to the people. We didn't have pipes that went all out into the country. They had tanks, and you had to take the gas to Мій тато, він працював для газової компанії, і він пропан він доставляв в великих балонах, тому що у нас не було тоді труб, і треба було доставляти в різні регіони. Pretty poor area, kind of a village kind of an environment. Там, де я жив, це була достатньо бідна місцевість, от така от село таке. And I remember back then thinking, oh, those rich kids, the farmers' kids, they have everything. They don't have to fight for anything. І я пам'ятаю себе, я думав, оті багаті діти, вони все мають, і їм ні за що не потрібно боротися в житті. I felt like I live in a trailer. We're poor. I don't have anything. І я пам'ятаю таке відчуття, я думав, я от бідний, я живу в трейлері, я нічого не маю, нічим не володію. I look back on that now and I'm like, I didn't need anything. I had a mom and daddy. I had a place to live. We were doing І я good. подумав, і зараз я дивлюся туди, згадуючи про це, думаю, я мав маму і тато, я мав що їсти, я все I мав. really didn't have to fight for much. Мені не потрібно було боротися за це. In thinking about all of that, one of the things that I thought about is that we fight for things that are worthy. І інколи я думаю, коли ми за щось боремося, чи варто вони цього? And so getting an A or a B in a math class, to me, when I was a teenager, that was not worth the effort. Коли я був підлітком, для мене отримати найвищу оцінку в класі, щоб треба було прикладати зусиль, це було не варто для мене, тому я не прикладав So I зусиль. didn't fight for those grades. I didn't care. Тому я не прикладав зусиль, я не боровся. Later in life, and I was in university, and I was interested in and I wanted to have this career, then I began to fight for the grades a little Коли bit. вже був я в університеті, і коли мені хотілося мати цю кар'єру, тоді я вже почав боротися, я вже почав навчатися. And even more so when I went to seminary, and I was very interested in that, and I felt like I was called by God to be there, and so I fought for the grades. I studied. І I коли worked я був hard. вже в семінарі, я відчував поклик Божий, я знав, що я хочу бути служителем, я знаю, що Бог мене кличе. Я так само докладав зусилля, так само воював за це, боровся за оцінки. We use that phrase, you got to fight for it. We use that a lot. Ми дуже часто говоримо, тобі треба боротися за це, прикладати зусиль. You want to have a strong marriage, you got to fight for it. Якщо ти хочеш мати сильний шлюб, тобі треба боротися за нього. What does that mean exactly? Що це означає? I got to fight for my marriage. Okay, if somebody messes with Lena, I'm ready to fight. Що означає боротися за шлюб? Якщо хтось буде мати проблеми з нею, да, я буду з нею боротися. Sometimes it's difficult. Інколи це важко зрозуміти, що це означає. We got to fight for your children. Тобі треба боротися за твоїх дітей. Lynn and I have talked about this a lot over the last couple of years. When we see these other families that have adopted or trying to adopt, and in Ukraine, you have to fight for it.
Ми дуже часто про це говорили останні роки, і ми коли бачимо людей, які хочуть усиновити, чи готуються до цього, і ми розуміємо, що їм потрібно боротись за це. For many reasons. Багато причин, це не так легко. Government or whatever, they're not going to give you. Держава, вона так легко тобі не віддасть нікого. You're going to have to fight for Тобі it. потрібно You have боротися. to make phone calls. You're going to have to go see people. You're going to have to push. Тобі треба дзвонити постійно, узнавати, дізнаватися, ніби штовхати це все. Просто так легко нічого не дається. Now, those kinds of, that's a kind of fighting. Це ніби боротьба така певна. Obviously, there's the kind of fighting that's happening in other parts of Ukraine or in Israel. І іншого виду боротьба відбувається в Україні, в іншій частині України, так само в Ізраїлі. And I'll tell you about one more fight in Я вам my life. розкажу про ще одну боротьбу в нашому And житті. I hope it's not, it's just for fun. І розкажу, я надіюся, що це просто для того, щоб розвеселити вас. You might not believe this right now as you look at me here on stage that, I'm a big, strapping bodybuilder kind of. Ви можете не повірити, ви можете подивитися на мене, я так в хорошій такій формі. But when I was in 9th grade, Але коли я був в 9 класі, I was about as big around as a pencil я був настільки тонким, як олівець. and all of 40 kilograms. І всі ці 40 кілограм мене. And one morning on the way to school, I got on the school bus, right? Like І одного дня, коли йшов в школу, мені потрібно було сісти на цей шкільний автобус. and I walked down the aisle, І я пройшов через такий and kids куток. are seated І in all the seats. діти сиділи, я йшов у And проході. I see the one seat's next to a window, І я побачив одне місце вільне біля вікна. and here's the aisle, А тут був прохід. and so I want to sit there. І я хотів там сидіти. And I don't remember exactly how it happened, but I had a big mouth for Я such не a знаю, little як bitty це boy. сталося, back але я був дуже такий, знаєте, говорючий, неправильно. then. So probably what I did is I probably said, Скоріше всього, що я зробив, я не пам'ятаю, яким чином я сказав, каже, посунься. he was bigger than me, Але він був більший, ніж я. and he didn't move. І він, звичайно, не посунувся. Now, a smart little boy would have said, would you kindly mind moving your Каже, legs so розумний that I can хлопчик, get in? він би сказав, будь ласка, не міг би ти посунутися, я би тут сів. Because that's not what I did, because not only did I have a big mouth, apparently I had a small brain. Не тільки те, що я мав якби ніби великий рот, говорив багато, але я виглядає так, що я мав дуже мало мозгів And тоді. so I just bowled through his legs. Я почав так просуватися, там розштовхуючи ці ноги. Unbeknownst to me, his knee was already hurting from some other accident. What? His knee was hurt from some other accident. А у тої людини були проблеми з колінами через щось інше, там друге. And I heard it even more Те, when що I я зробив, pushed through his я legs. коли штовхав його, я больно йому зробив цій людині. And he made an announcement right then and there on the school bus. І прямо в автобусі він дуже голосно Some of сказав. you, especially you guys, you've been there before. Я думаю, хлопці, ви були в таких подібних ситуаціях? Says, today, Каже, сьогодні, school, після in the школи, street. на вулиці. And then all day in school, every time we pass one another in school, today. І кожного разу, коли ми в школі зустрічалися, впродовж дня він мені казав, сьогодні твій And день. I was scared to death all day І long. мені було страшно, мені дуже було страшно цілий день. And there was nothing I could do to get out of it. І нічого не міг зробити, щоб уникнути цього. I could run, he would just get me some other day. Якщо б я втік, він би все одно нагнав мене, якби досяг мене іншого дня. To my credit, I knew I had to stand up to him. Все, що я знаю, мені треба бути стояти проти. Me and my credit got beat up that day. Мене побили в той день. So I'm walking down the street, it's like a Western movie. І це так, як в вестернах, я так ішов там по дорозі. He's walking towards me, Він ішов переді his мною. bad knee. І його коліно, отак, от як в фільмі. And I'm walking towards him with my toothpick body. І я отакий, як олівчик, отак от йшов перед ним. He could have killed me that day. Він міг би мене вбити того дня. He beat me up, but he didn't kill me. Він побив мене, він не вбив мене. He pushed me down.
Він повалив and мене he pinned my arms down, and he і just руки started slapping заламав, me. і просто мене по лицю отак. He could have been beating me. He could Він have міг really hurt побити me. мене сильно. Mostly what he hurt was my feelings. Все, що він якби зробив мені боляче, це моїм відчуттям. He humiliated me, Тому що він принизив мене. embarrassed me. Принизив мене. So that was a fight that I lost. І це була та боротьба, яку я програв. Sometimes over this past year and a half, 2 years, sometimes I feel embarrassed, humiliated that I'm not fighting harder with what's going on in this nation. І за останні 2 роки я відчуваю себе дуже часто приниженим теж, або таким, знаєте, подавленим за те, що я недостатньо воюю за цю націю. You might feel that way too sometimes. Можливо, ви інколи себе так відчували. Let me get back to these Israelites. Давайте повернемося до ізраїльтян. God tells them, you're going to have to fight for it. І Бог сказав, ви повинні боротись за це. Fast forward to the book of Joshua. І тоді ми йдемо далі, в книгу Ісуса They're Навина. getting ready to finally cross the Jordan River and go into the promised land where they're going to have to fight for it. І коли вони вже були близько до того, щоб перетнути річку Йордан і боротися за землю. 3 times in the first 9 verses, be strong and courageous. Be strong. І в першому розділі, в перших 9 віршах декілька разів згадується: будь сильний і мужній. I would like to think that day that boy beat me up, that at least I was courageous because I did go meet him. Я надіюся, що той день, коли цей хлопець побив мене, я був достатньо мужнім, тому що я все ж таки зустрівся з I ним. wasn't very strong, Я не був дуже сильним, but I was courageous. that але day. я був мужнім, тому що я був сміливим. Я пішов і зустрівся з ним. Was Joshua and these young men, were they strong and courageous? Чи Ісус Навин і його люди, чи вони були мужніми і сильними? I think so. Я думаю, що так. They had reason to be. А в них була причина. This was a young generation. Було молоде покоління, нове And they were покоління. battle hardened even before they crossed the river. They had already been in fights. Вони вже боролися, і вони боролися до того, навіть як перейти річку Йордан. One of the cool chapters in the Bible, back in Exodus, Exodus 17, I think. Вихід, 17 розділ, дуже класна історія, розповідається в Біблії. Let me glance at that just for a moment. Я дуже так швидко подивлюсь на це. Yeah, Exodus 17. Вихід, 17 розділ. Two really cool stories in that Дві дуже chapter. класні історії тут. One of them is where the people are grumbling and Moses strikes the rock and they get water. Одна з них – це коли люди, вони були незадоволені, і вони постійно про це говорили, і Мойсей взяв палицю і вдарив по скелі, і вода потекла. But then the other part Але is друга частина, they are attacked by the Amalekites. і малакітяни, вони атакували їх. So then Amalek came and fought with Israel. І Амалек прийшов, і він воював з Ізраїлем. And get this. So Moses said to Joshua, І Мойсей сказав Ісусові: choose for us men and go out and fight with them. вибери собі сильних чоловіків, піди виступи завтра проти Амалика. This is that famous story where Moses is on the hill and Aaron and Hur are holding his hands up, and as long as his І це відома hands up, they історія win про the те, battle. коли Мойсей, він стояв на горі, і він тримав руки, і люди підійшли, і вони There's a підтримували good руки. sermon there about It's a- having some people around you to І, hold і you up. дуже класно можна проповідувати на цю тему, що коли дуже важливо, щоб люди стояли і тримали тобі руки. But the part that captures my attention there is that Moses tells Joshua, choose some men and go fight. Але те, що захопило мою увагу, коли Мойсей каже Ісусу: вибери собі сильних чоловіків і іди воювати. So back to the book of Joshua, І коли ми йдемо знову в God is книгу telling Ісусу him, be strong Навина, and courageous. You're getting ready to go fight for this land. і він каже, Бог каже: будь сильним і відважним, будь готовий воювати за цю землю. Chapter 4, І 4 I'll розділ, just touch there for a minute. That's the part where they actually cross the river, це той розділ, коли вони перейшли річку. and God tells them, pick someone from each of the 12 tribes to go
pick a rock that they carry over their head and make a stack of rocks that's going to be a remembrance, a testimony to what God has done. І Бог сказав Ісусу Навіну: вибери людей з кожного коліна, і нехай вони візьмуть каміння і принесуть, і ви зробите таку, якби ніби кучу з цього каміння, і це будуть камні на свідчення. Вони будуть нагадувати вам, що Бог зробив. Verse 21. 21-й вірш. And he said to the people of Israel, when your children ask their fathers in times to come, what do these stones mean? Як ваші сини запитають вас, кажучи, що це за каміння, then you'll let them know that Israel passed over the Jordan on dry ground. сповістіть вашим синам: Ізраїль перейшов Йордан по сухому. Stones of remembrance. Для того, щоб ви пам'ятали, да, камні для того, щоб ви згадували на згадку. I was reminded of this when we were at this retreat this week, hearing stories of miracles. На минулому тижні ми були на ретріті, і ми чули дуже багато історій чудес, от що Бог зробив. Miraculous escapes. Дивовижний вихід. Miraculous salvations. Дивовижне спасіння. Folks, we need to remember those things. Нам потрібно пам'ятати це. We need to write them down. Нам потрібно записати це. We need to take pictures. Можливо, фотографії We need to make зберегти. monuments. Можливо, зробити пам'ятники. Because there's going to be a time when your children are going to say, І тому що буде час, коли ваші діти запитають, what happened here? що тут сталося. And the history books are going to record that Russia invaded Ukraine or Hamas sent rockets to Israel. І в книзі в історії, в історичних буде написано, що Росія напала на Україну або Хамас напав на Ізраїль. And many of you are like me, you're old enough to know that history books change. І більшість з вас, так як я, і ви пам'ятаєте про те, що книги з історії, вони дуже часто Truth is міняються. not always. І правда, вона не завжди показана в цих книгах. And the history books are going to record that there was an invasion and that this terrible thing happened and this thing happened and Що this вони thing happened. в історичних книгах ви можете прочитати? Оце тут був захват, тут було це тут сталося жахливе це. We need to remember the miracles. І нам потрібно пам'ятати We need to чудеса. remember what God did. Нам потрібно пам'ятати, що Бог робив. I've thought of this question many times. You know, someday Jonathan will say, Daddy, what did you do during those war years? І я думаю, що колись мій син запитає: тато, що ти робив під час війни? I need to remind myself. Мені потрібно собі нагадати. Because if I'm not careful, then the answer is going to come out. I don't know. We built a house. I don't know. Він каже: я не знаю, ми дом будували. I hope we've done a little more than that. Я надіюся, що ми зробили більше, ніж це. Joshua chapter 6. 6 розділ Ісуса Навина. They have to get through Jericho before they can do anything else. Перед тим, як кудись далі рухатися, їм потрібно було перейти через Єрихон. It's a fortified city that is essentially guarding the entrance into the promised land. І це була фортеця, яка охороняла вхід в обіцяний край. And you know the story. І ви знаєте історію. And so again, these young men, this new generation that had been allowed to enter into the promised land, and they're fighters. They're strong and courageous. І це молоде покоління, яке входило в обіцяний край. Вони були воїнами, вони були сильними і мужніми. The scripture doesn't go into a lot of detail about what they were feeling or thinking. В Біблії не говориться про те, про що вони думали, що вони відчували. And for sure this was written, this was recorded after it had happened, right? І, звичайно, це записано було після того, як все відбулося. And so it reads like what the military would call an after-action report. After a battle, somebody sits down and writes down what І happened. це виглядає ніби так, коли в військовому значенні це буде після того, як відбулася битва, запис такий, да, після. It's just the facts. Here's Це what просто happened. факти. Оце сталося так, And so, так. you know, I can't tell you what the young men were feeling or what they were thinking, what they were doing day to day, because it's not recorded. It's just Я не some знаю, що вони imagination. думали, як вони відчували себе кожного дня, кожної хвилини. Ось те, що записано. But I imagine
А я можу собі уявляти, after chapter 1, після першого розділу, they've been told repeatedly, be strong and courageous. що Бог сказав, будь сильний і відважний. Ви так, о, все, да, ми готові, все, ми розминка. When they cross the river and the ark is crossing the river and the priests are standing in the middle of the river and the river just stops. Коли вони пройшли цю річку, коли священники увійшли у річку, і ця річка просто зупинилася. They cross on dry land. І вони прийшли по суходолу. I think the young men are like, Я думаю, о, молоді люди, о, що нас чекає далі? Ми готові до битви. Давай, Єрихон, зараз ми візьмемо його легко. hey, what's the plan? What are we going to do? Який план? Що ми повинні робити? Розкажіть нам план. We're going to walk around the city. Ми будемо ходити навколо You фортеці. soldiers, І ваші солдати you just keep your mouth shut. просто мовчіть. The priests with the trumpets are going to blow their horns. А священники і ті, хто грають на трубах, вони просто будуть дудіти. I can imagine Я можу собі тільки уявити, that these battle-hardened soldiers що ці солдати, які готові були Young воювати, men. молоді люди, were like, wait, what? то що? Now looking back on them, we're like, oh, they obeyed God. They were І so obedient. коли ми дивимося назад і читаємо, вони такі heard слухняні God's були, voice and they вони почули did what Бога, they were supposed і вони to do. моментально все зробили так, як Він, вони були слухняні Богу. Maybe they were a lot more spiritual and better men than me, Можливо, вони були набагато більш духовні і кращі, ніж я, because I think I would have been saying, wait, what? але я думаю, що я би сказав, What що? do you mean we're going to walk around this? We're going to have a parade? Що ви скажете? Ходити навколо фортеці, це що, парад якийсь? They walk around the city blowing their horns and they go back to camp. Вони пройшлися навколо міста, вони подуділи і повернулися знов в свій табір. Next day, На слідуючий день, okay, let's go get them. окей, давайте, вже може сьогодні ми будемо воювати. Все, так оділи, обмундирування, все. Get my sword. Де мій меч, де мій шлем, де все моє обладнання? Left flank, right Давай, flank. хто зліва, хто справа, заходимо. Bring forth the trebuchet, the whatever the Може, ми catapult. там щось будемо там кидати туди, щось зруйнуємо. And Joshua, no. Ісус навіть каже, ні. Line up in parade formation. Знов парад. You priests, blow your horns. Ви тихо ходите, And а we're священники, вони дудять. We're going to stroll around the city. І ми просто будемо навколо місця. Обійдемо. What? Що? The soldiers in the front and the back. Солдати, які були the ark, попереду і позаду. the priests and the arks in the middle, blowing their trumpets. The soldiers in the front and the back. І священники посередині, вони там йшли своїми Why? інструментами. Why did I even bring my sword? Вони могли думати, для чого я взяв свій меч? I have never felt more useless in my life. Я не відчував ніколи себе більш непотрібним в своєму житті, коли я просто ходжу. Trumpet players are like, Вони там дудять. I don't even have a sword. І I'm blowing a horn. вони не мають навіть меча, вони просто мають музичний інструмент. Day 3. Guess what we're doing? День третій. Згадайте, що ми робимо. Day 4. Guess what we're Четвертий. doing? Що ми робимо? Day 5. Guess what we're П'ятий doing? день. Day 6. Guess what we're Шостий doing? день. But then came day 7. Але потім сьомий день прийшов. Стало цікаво. And maybe, I don't know, maybe Joshua says, okay, guys, we'll do something a little different today. І, можливо, Ісус навіть сказав, о, хлопці, сьогодні ми трошки по-іншому себе поведемо. Pull the sword out. І вони на кінець, то меч, Yes. от меч, да. And Joshua says, we're going to walk around 7 times А він today. каже, сьогодні ми будемо 7 разів навходити навколо міста. Okay. Окей. So they walk around 7 times. Отже, вони обійшли 7 разів. But Joshua tells them because the Lord told him Ісус навіть сказав їм це зробити, тому що Бог сказав йому це on the зробити. 7th time, І на 7-й раз with one voice, we're all going to shout. Everybody, the soldiers, the priests, we're going to shout. І в кінці ми всі разом, одночасно, просто закричимо. Всі священники, воїни. And I think probably some of the soldiers are thinking, well, yeah, that's different. Можливо, солдат, да, сьогодні по-іншому. What are we doing? Що ми робимо?
Our fathers spent 40 years in the wilderness. Наші батьки провели 40 років у пустелі. This land has been promised to us. Ця земля була обіцяна нам. God said to drive them out. Бог сказав, що він вижене їх. And we're І щоб ми going to yell вигнали. at them. А ми будемо кричати на них. I'm just going to take a guess here. Maybe your faith is greater than mine. Можливо, твоя віра, вона більше, ніж моя, але я просто, візьму, я буду думати, розмишляю. That little kiosk place, it's a little pizza place or whatever right here. Оцей маленький там кіоск, який знаходиться. You can go out there and walk around that place for the rest of your life and scream as loud as you can. Ти можеш все своє життя ходити навколо нього і кричати так For сильно, as як ти long as можеш. you can. Так довго, як ти можеш. And I bet, І я гарантую, without the power of God, що без сили Божої not a single brick will fall from ні that один place. маленький камінчик не відвалиться з Not in нього. a million years. Навіть якщо 1,000,000 років це займе. So right, we understand Щоб ми розуміли, what happened що at сталося Jericho в Єрихоні. was all God. Це був Бог. It was not the soldiers. Це не солдати. It was not the trumpets. Це It не was not the труби. shouting. Це не те, що вони It was кричали. God. Це був Бог. Let me do something just a little bit different, just for a moment. Я один момент зроблю щось інше. We have this in Ukrainian. Ми маємо на It's українській a мові Jesus Storybook Bible. біблійні історії. We read this to Jonathan. Ми читаємо це Джонатану He кожен likes the вечір. pictures, Йому but подобаються картинки. he's learning the stories. Але він потихеньку починає It's not a в'їжджати в історії. complete Bible, but it's selected Це не stories вся from the Bible. Біблія, там вибрані історії, але більшість. Oh, here's the one right here. От прямо тепер про They're Єрихон. marching around Jericho. Що вони ходять навколо Єрихону. At the end of all of the І в stories, кінці кожної історії в цій Біблії it always says something like, this is what happened, там написано, ось що сталося, and this was cool, і це було класно, but someday it's going to be even better. але одного дня це буде навіть краще. Give an example. Наприклад, я вам покажу. God's plan was still working. Божий план все ще працює. One day he would give his people another leader, like Joshua. Одного дня Бог дасть людям іншого лідера, подібного до Ісуса And Навина, another home, і інший дім. but this home, Але цей дім no one could ever take it from them. ніхто не зможе від вас забрати. Це кінець одної історії. David and Goliath. Давид і Голіаф, історія про них. Що вона закінчується в цій Біблії. So it tells the story. Goliath goes down. Що Голіаф він впав. God saved his people. David Бог is a hero. спас людей, Давид герой. But then the end of the І в story. кінці історії, Many years later, багато років по тому, God would send his people another young hero to fight for them. Бог пошле іншого молоду людину боротися за них And to save them. і спасти їх. But this hero would fight the greatest battle the world has ever known. Але цей герой, він буде боротися в найбільшій битві світу. He's talking about Jesus І це defeating sin говориться and про death. Ісуса, який переміг гріх. There's one about the 23rd Psalm. І ще одна про 23-й псалом. God is my shepherd. Господь то мій пастир. The end of that story І в кінці says, цієї історії сказано, another shepherd was інший coming, пастух прийде, a great shepherd. великий пастух. He would be called the good величний. shepherd. І його будуть називати добрий пастир. And this shepherd was going to lead all of God's lambs back to the place where they had always belonged. І він поведе всіх овечок до тої землі, Божих овечок до тої землі, де вони належали. Close to God's heart. Ближче до його серця. We need to remember Нам потрібно пам'ятати, the story is not finished yet. що історія ще не That закінчилася. there's a king coming. Що цар, він іде, гряде. He's more powerful than all the rockets. І він набагато сильніший, ніж будь-яка He can ракета. do more than we've ever dreamed or imagined. Він робить набагато більше, ніж ми можемо собі уявити. Someday Одного дня he will wipe away the tears.
Він утре кожну сльозу. Someday there will be justice. І одного дня прийде правосуддя. In His ways, we know, we see it in the Scripture, we see it in our lives. His ways are different than our ways. І ми бачимо в Біблії, що його шляхи, вони відрізняються від наших шляхів. I would not dream to walk around the city. Я би ніколи собі не уявив просто ходити навколо місця. This feeling of helplessness that I have sometimes. За відчуття безпорадності, яке час від часу маю. Most of the, this is kind of the confession part. Most of the day, Lena and I are at the apartment with her mom and with Jonathan. Це більше таке зараз моя сповідь така. Більшість своїх днів, як ми проводимо, це з Леною, з Джонатаном і з її мамою, якій потрібно все обслуговувати. And at least in my brain, I believe that that's important work. В моєму розумі, звичайно, я розумію, що це важливо, те, що ми робимо. I think what Lena does every day with her mother gives her mother dignity and compassion. І я думаю, те, що Лена робить кожен день з мамою, це дає їй, піднімає її гідність. We think about, the golden rule, do unto others as you would have them. I would hope somebody will take care of me the way that Lena is taking care of her mother. Золоте правило таке, що те, що ти очікуєш, щоб інші тобі зробили, ти роби. Я надіюся, що прийде час, коли хтось подбає про нас. Between Baba Lena and Jonathan, it is almost all-consuming. Між бабою Леною, це моєю мамою, і Джонатаном, це завжди таке. Don't have time to do much of anything else. Ми не маємо багато часу щось інше робити. And part of me, most of the time, I'm okay with that. I'm happy with that. I'm glad that we get to spend. We're blessed to spend that kind of time with Baba and to spend that kind of time with Jonathan. І більшість часу, мені нормально, і я радий, що в нас є можливість проводити з ними час. But there's a part of me too that thinks, man, my boy, where's he going to learn to work? Because he's not watching me get up and get ready and go to work every day and come home інколи я every day. думаю, чому я вчу свого сина? Він навіть не бачить, що я ходжу на роботу, як він навчиться працювати. I guess there's different kinds of work. А я думаю, що є різний вид роботи. A New York pastor that passed away a few weeks ago, Tim Keller. Такий пастор з Нью-Йорка, який нещодавно відійшов на небеса, Тім Келлер. He wrote a couple of books about the theology of work. І він написав деякі книги про теологію роботи. When I was in seminary, a really simple definition of theology that we learned was just simply thinking about God. І сама проста теологія, яку нас навчили в семінарі, це просто думай про Бога. So a theology of marriage, your theology of marriage is what you think God thinks about marriage. І твоя теологія про шлюб – це те, що Бог думає про шлюб. A theology of sex is what you think God thinks about sex. Твоя теологія про секс – це те, що ти думаєш, що Бог думає про секс. Theology of war, what you think God thinks about war. І теологія про війну, що Бог думає про війну. Well, Tim Keller wrote 2 or 3 books about the theology of work. What he thinks God thinks about work. І цей автор, він написав 2 книги про теологію роботи, те, що він думає, що Бог думає про роботу. And a lot of us, we have not a great attitude about work. І більшість з нас, ми не дуже маємо хороше відношення до роботи. It's something we have to do. Ми робимо те, що ми повинні I робити. hate my job. Мені не подобається моя робота. Which is perfectly normal for a lot of people. І це нормально для більшості You людей. don't always get to do what you want to do or what you love to do. І не завжди ми робимо те, що нам подобається, You do і те, what що you ми have to хочемо. do. You Ми make a робимо living. те, You що provide for ми your family. повинні робити. Ми забезпечуємо свою родину. Here, the important part about what Tim Keller's theology of work is that work is not a curse. І цей пастор каже в своїй книзі, що робота – це не прокляття. Work itself is not a result of the fall. І сама робота – це не є результат гріхопадіння. There was work before the fall. Adam and Eve had a job in the garden. І робота була ще до гріхопадіння, тому що Адам і Єва, вони мали роботу ще в Едемському саду. Work is God ordained. It's God gave us І це те, що work. Бог нам дав, це те, що Він створив.
The curse made it harder. Прокляття зробило це, гріхопадіння зробило це важчим. Probably the curse made it so that there are people that have jobs that they hate. І, можливо, гріхопадіння привело до того, що люди мають роботу, яку вони But work itself ненавидять. is not the curse. Але сама робота – And це не є прокляття. We see Paul writing to the Colossians chapter 3 and he says, whatever you do, І ми бачимо, що апостол whatever you Павло пише work Колосянам, as unto the що би Lord. ти не робив, або щоб ти це робив як для Господа. Right? I need to remember that Мені це потрібно because my пам'ятати. job right now is Тому що моя mostly робота прямо зараз, це Jonathan більшість. and helping Lena with her mother. Це мій син і допомагає моїй дружині з її мамою. We get to do some of the things that we love, working with orphans or helping some families. І що ми можемо, то, що ми робимо, це ми працюємо з сім'ями і з дітками, які позбавлені батьківського піклування, це ми любимо робити. One more reference to somebody and then we'll wrap it up. І ще скажу вам одну цитату, і ми закругляємося. Viktor Frankl. Viktor Frankl. Віктор Франкл. Right? Austrian psychiatrist. Австрійський психіатр Was in a concentration camp. в концентраційному World War таборі II during the Great War. в Другій світовій He війні. survived. Він вижив. He noticed that the other survivors mostly survived because they found meaning in life. Він зауважив, що більшість людей, які вижили в концентраційному таборі, це більшість з них вони мали ціль в житті або значення. A lot of people in those situations just gave up. Багато людей And they вони died. здалися. But others, even in the midst of torture and suffering, they found ways to serve one another, to serve others. А інші люди навіть посеред тортур вони знайшли можливість служити один одному. He tells stories of the man that one little spot where he was able to grow a few flowers. І там розказується про одного чоловіка, який знайшов якесь таке маленьке зовсім місце, де він міг вирощувати квіти. If the Germans would have seen that, they would have just. Якщо б німці це побачили, вони би просто це розтоптали. But he had something to nurture, something to care for. Але в нього було щось, про що він дбав, про те, про що він піклувався. And then all of the others who spent their time taking care of one another and helping one another despite the terrible circumstance. І також інші люди він описує про те, які дбали один про одного, не дивлячись на ці жахливі умови або жахливі ситуації, в яких вони були. Finding meaning in our life. Знайти ціль або суть свого життя, того, що ти робиш. Is one of those ways, I think, to overcome that sense of helplessness. І я думаю, це один з шляхів побороти цю безпорадність. Remembering Пам'ятати that stack of rocks or your journal or a painting or some way to record and to remember, not just for yourself, but for those who are going to come after us, is one of those ways to defeat helplessness. Пам'ятати те, що Бог робив, зробити собі, завести собі щоденник, записувати. Оце так, як ізраїльтяни, вони каміння це збирали. Для того, щоб не просто нагадувати собі, а розказати своїм дітям потім, що Бог робив. Це іще один шлях побороти цю безпорадність. Going back and reciting those testimonies, hearing those stories, чути ці історії, записати ці свідчення. helps us to know that Це допоможе нам знати, що Бог є все ще Богом. God is God, God is on his throne. Що Бог є Богом, і Він є на He's троні. not surprised by anything that's І happened. Він не здивований тим, що сталося. Like Joshua, like the Israelites, we need to hear God's voice and then be obedient and do what he says. І так само, як ізраїльтянам, як Ісусу Навину, потрібно було почути голос Божий і бути слухняним і зробити те, що Він сказав їм. In man's eyes, В людських очах some of you
Дехто з вас, some of the people that you know, деякі люди, яких ви знаєте, are doing some tremendous, amazing things вони in роблять the midst of this war. неймовірні речі під час цієї війни. Delivering aid, Вони доставляють delivering допомогу, comfort, вони praying утішають, with people. моляться за людей. I'm literally rescuing people. Насправді спасають їх в прямому значенні цього слова. And then some of us maybe we don't feel like we're doing that big thing. А хтось з вас всередині, можливо, відчуває, я нічого такого великого не роблю. I'm just going to whatever little thing that you have done or you're doing. Я просто хочу вам сказати, що те маленьке, яке ви зробили або можете зробити, That feels insignificant, that feels like I'm not які ви, doing здається, enough, I'm not doing anything. недостатньо, незначимим. Вам здається, що це нічого. Whatever that is, Неважливо, що це. I feel confident in saying that's more than walking around a city blowing a horn. Але це набагато більше, ніж просто ходити навколо міста і дудіти. They didn't do anything. Вони взагалі нічого не зробили. They went for a walk. They Вони went on a просто на parade. прогулку пішли на парад. God did Але everything. Бог зробив все. It's hard for me. Це для мене важко. And a lot of times I'm not doing Дуже a very good job. часто я не справляюся з цим. But we need to trust God's doing something. Але нам потрібно довіряти, що Бог робить It щось. may feel like walking around Jericho, І, можливо, ти себе відчуваєш просто, що ти ходиш навколо but we know how Єрихону. that ended. Але ми знаємо, чим це закінчилося. You can take over. Якщо ти можеш закинути. Thank you. Просто деякі речі, які ми почули за останні 2 тижні, вони, як кажуть, взривають мозок. Я знаю, що ви знаєте багато свідчень, і це те, що, можливо, варто записати. Один пастор на одній зустрічі, він розказав про те, що хірург, християнин, був, коли ці взривалися різні там ці ракети. Я не знаю їх назви, вибачте, я не воєнний спеціаліст, але щось таке, що коли декілька метрів, воно ніби все, просто все. Можливо. І він каже, він стояв дуже близько, і що сталося в цей момент? Асфальт в долі секунд почав підніматися, і його завернуло, як в ковьор. Просто в ковьор. І що в нього був тільки вивих плеча, і він трошечки ударив голову. І коли його виймали, люди приїжджали і розрізали це, тому що він був завернутий в коврик. От каже, так ніби дуже ніжно, дуже це. Він був завернутий просто. Він каже, я знаю цю людину, я служу. Це, коли ти це чуєш, такий, вау, таке не може бути. Це неймовірні речі. Це не просто таке, це реальні речі. Друге, що ми чули від того ж пастора, він служить, він як їздить і капеланом, і все інше, про те, що коли йшла колона російських військ, один старший чоловік, це в селі було, він прийшов з бутилкою, і він був дуже злий, ще 70 років більше, і він хотів просто кинути це. І його всі утримували, тому що знали, що якщо якийсь супротив буде, то вони розстрілювали. Вони розстрілювали всіх, хто підходив близько, і всі сиділи по домам, і вони його утримували, ледь-ледь утримували. Але він все одно якимось чином вибрався, десь кудись кинув і попав кудись, де пішло воспламеніння, вогонь загорівся. І всі зупинилися, щоб потушити цей вогонь, тому що зброя всюди. І в цей момент українські війська могли підійти і окружити їх. Один 70-річний чоловік. Тобто такі речі, такі думаєш, це таке, звучить як казки. І на минулому тижні ми зустріли пастора, який був в оточенні більше місяця жив, і вони жили в підвалі церкви, тому що в його дом влучила ракета, в нього не було дому, і вони жили в окупації. І там були ще люди в церкві його, вони жили в окупації в підвалі. І він казав, знаєте, каже, я проповідував про те, що довіряти Богу, що ми скеля, що моя основа – це Бог. Але це було просто слова. Коли в мене все знищили,
коли одною ракетою знищився мій будинок, моя машина, все. І вони там жили, і вони кажуть, ми не були готові померти кожен. Ми знали, що ми не виживемо. Ми просто були готові. Єдине бажання було поїсти, хорошо. Оце єдине бажання. І вони виходили з укриття інколи, і ходили по домам, шукали їжу, тому що їжі не було. Тобто на третій день світло, газ, все позникло, звичайно. І в них в церкві, там, де церква була, в них була вода ще якась, і хлопчина вийшов з укриття для того, щоб помити голову. Він тільки намилив голову, звичайно, там постійно прильоти, і всі його почали кликати назад. Він спустився вниз в підвал з намиленою головою, з мокрою, і прямо в той момент, коли він спустився в підвал, ракета влучила в те місце, де він стояв, де він мив голову. І там був маленький холодильник, вони холодильника не знайшли, тобто все змило. І потім вони якимось чудним способом вибралися звідти. І, тобто вони служили, вони свідомо залишилися там, вони свідомо служили, вони те, що вони не могли. І в цій історії, як Клінтон каже, ти інколи себе відчуваєш, я нічого не роблю. Я тут сижу, у нас все так мирненько, там, чинненько, все так хорошо. Що я можу робити? Яким чином я можу послужити? Слів нема навіть, да? Але знаючи, Дух Божий живе в кожному з вас. Дух Божий, Він знає ці ситуації, Він знає, де ти можеш. Навіть одна твоя молитва, вона не проходить. У мене друзі, які пишуть мені з другої країни, каже, ми за вас молимося і приймаємо хліб кожен день. За ваше військо, за Україну, за вашу територію. Я інколи себе ловлю, чи я молюся за Україну кожен день? Бог, ми чули не один раз таку фразу, що Бог рухається по молитвам святих. Наскільки це ти думаєш, а що це таке одна молитва? Це неможливо. Я не помолюся, не згадаю. Це так багато, що я нічого не можу. Але насправді, так само, як люди ходили, вони відчували себе безпорадними, ти можеш зробити. І так само, як Марина казала, ви можете з сусідами поспілкуватися, прийти, запросити на когось. Там із чого почали сьогодні служіння. Що ти бачиш людей навколо, ти бачиш хтось. І насправді ми багато речей не побачимо результатів тут на землі. Ми хочемо бачити, але ми побачимо у вічності. Ми хочемо тут бачити результат моєї молитви, результат якогось мого діла. Да? І інколи Бог нам дає побачити це. Давайте будемо чесними. І нам приємно бачити, і тебе це підбадьорює. А коли ти довгий час нічого не бачиш, ти думаєш, а для чого? Можливо, це не так варто. І зараз згадалося, ми були на одному семінарі, познайомилися з одними людьми, ніколи їх не знала, пастори, і ми так говоримо, узнали, з одного місця, понятно, хто коли там покаявся, де, що, так, спільних знайомих, знаєте, починаєте шукати, коли з одного місця. А потім вони кажуть, каже, це ми зустрічали, є служитель в Києві, там, і ще там, і вони ходили, були дітьми в вашу церкву, то ти їх вчила? То виходить я, тому що, і це так цікаво було, це пройшло більше 20 років, знаєте, 20 років тому назад щось десь. Так вони ж тільки про це і розказують, що вони, в самій основі вони отримали, вони це. І, знаєте, думаєш, так ми вас знаємо. Тобто, і це результат, це не ми, це не в цій церкві, я це не бачу. І я знаю, що це все Бог. Я про те, що ми не знаємо результат. Ми не знаємо кінцев. І ми побачимо про плоди, багато плодів. Деякі тут на землі, але деякі ви побачите у вічності. Можливо, хтось з вас навіть зустріне свій результат. Спасених людей, навернених людей, спасених фізично і спасених духовно. І ми хочемо просто цим словом вас підбадьорити, що те, що здається нікчемним, недієвим, не таким важливим, у вас є Дух Божий, нехай Він покаже вам, як Бог це бачить. Нехай Бог вам відкриє, що ви можете зробити, що я можу зробити в тих обставинах, кожен, в яких Він живе. Тому що ми живемо всі в різному. І ми благословляємо вас. Дякуємо.